Вітаю вас у нашому щотижневому випуску новин про зміни клімату. 10 липня 7 тисяч академічних закладів із 6 континентів оголосили надзвичайну кліматичну ситуацію. Вони підписали декларацію, у якій погодилися взяти участь у трьохступеневому плані. План містить наступні пункти. Досягнення вуглецевої нейтральності принаймні до 2050 року. Збільшення ресурсів на дослідження проблеми зміни клімату, а також поширення екологічної освіти по всьому світу. Ініціатива свідчить про бажання молодих людей діяти і заохочувати до дій свої школи. Очікується, що до кінця цього року кількість навчальних установ, які приєднаються до цієї ініціативи, досягне принаймні 10 тисяч. Протягом 4 років поспіль Австралія досягає нових висот у забрудненні викидами вуглецю. Цей рік не став винятком. Країна встановила новий рекорд викидів парникових газів внаслідок виробництва електроенергії. Зростання спеки влітку сприяло використанню більшої кількості електроенергії для систем кондиціонування і охолодження повітря. На сьогодні Австралія виділяє 5% усіх світових парникових газів. Однак, якщо ситуація не зміниться, до 2030 року їх кількість може зрости до 17%. При тому, що в Австралії проживає лише 0,3% населення світу. Крім того, австралійський уряд і надалі продовжує підтримувати виробництво викопного палива. У понеділок, 8 липня, в окрузі Колумбія випала місячна норма дощу усього за 1 годину і спричинила найтяжчу за останні роки повінь. У національному аеропорту Рональда Рейгана було зареєстровано 8 см опадів між 9 і 10 годиною ранку. Таким чином був встановлений новий рекорд опадів, адже їх попередня максимальна кількість становила 6 см. Регіональні експерти також повідомили, що у штаті Меріленд середня кількість опадів досягла 14 см. Зокрема, у місті Гейтерсберг випало майже 12 см. А у штаті Вірджинія було зафіксовано 12,5 см опадів. Злива спричинила серйозну затримку рейсів і поїздів, а також створила загрозу безпеки пасажирів. Відтак були перекриті деякі дороги і проведені рятівні роботи. Внаслідок повені сталося протікання будівлі Пентагону і затоплення підвалу Білого дому. У вівторок, 9 липня, уряд Франції оголосив про затвердження введення нового податку на усі рейси, які вилітатимуть з країни. Таке рішення було прийнято з метою зменшення кількості викидів від повітряних перевезень. Міністр транспорту Елізабет Борн заявила, що екоподаток буде введено наступного року, і його розмір варіюватиметься від 1,5 до 18 євро. Гроші, зібрані від екоподатку, будуть інвестовані в розвиток екологічно чистого транспорту, зокрема у проєктування швидкісних трамваїв. Об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО може бути знищений внаслідок відкриття 3 нових вугільних електростанцій в Сундарбані. Їх діяльність матиме катастрофічний вплив на навколишнє середовище, може призвести до величезних втрат популяції дикої природи і створити загрозу середовищу існування бенгальського тигра. За цим непослідовним рішенням, що в результаті може призвести до природної катастрофи, стоять мільйони доларів. Світові лідери здебільшого не дуже переймаються навколишнім середовищем і не зважають на те, що подібні дії можуть призвести до його руйнування. Автомобілі залишаються однією з головних проблем для клімату. Однак не всі знають, що проблема не лише у викидах вихлопних газів. Було виявлено, що пил, який утворюється автомобільними шинами і гальмами, призводить до забруднення повітря і води мікропластиком. Чинним законодавством вдалося значно зменшити забруднення від вихлопів. Однак це жодним чином не вплинуло на забруднюючі речовини, які не викидаються в повітря. Законодавці закликають до розвитку політики, спрямованої на покращення якості гальм і шин. Одночасно, критики закликають до зменшення використання приватних автомобілів, адже навіть електричні транспортні засоби, які не спричиняють викиди вихлопних газів, все одно будуть призводити до забруднення навколишнього середовища. 4 липня Фонд відповідальних товарів у Сан-Франциско запровадив перші у світі зелені облігації для фінансування сталого виробництва сої у Бразилії.
Організація планує запровадити кредитні лінії із низькими відсотками для фермерів, які вирощують сою у сталому господарстві, таким чином уникаючи розчищення земель. Протягом наступних 4 років планують виділити $1 мільярд США на відповідальне виробництво принаймні 180 мільйон тонн сої та кукурудзи. Ця ініціатива сприятиме зеленому зростанню та створенню робочих місць, а також допоможе захистити природне середовище існування тварин та зменшити викиди вуглекислого газу в повітря. 40 тонн риболовних снастей та інших пластикових виробів вилучили з Великої Тихоокеанської сміттєвої плями, яка наразі займає територію втричі більше, ніж Франція. Під час місії з метою виявлення викинутих рибальських сітей, які щорічно вбивають близько 380 тисяч морських савців, використовували супутникову зйомку. Це була найпродуктивніша експедиція з 10 організованих Інститутом океанічних експедицій. Розуміючи масштаб цієї проблеми, кілька країн, зокрема Великобританія, Австралія, Нова Зеландія та Канада, зобов'язалися очистити океан від сміття, в той час як країни Тихоокеанського регіону зобов'язалися зменшити кількість відходів та покращити їх переробку. Індустрія лососевих переживає не найкращі часи. Все більше лососевих ферм закриваються у зв'язку з різними екологічними причинами. Поширенням морських вошей та масовим вимиранням лосося через цвітіння водоростей. Найбільша компанія вирощування лосося у світі Мові нещодавно була змушена закрити 2 ферми, адже вони ніколи протягом останніх 15 років не відповідали екологічним стандартам. Екологи серйозно стурбовані застосуванням хімічних речовин у боротьбі із морськими вошами, адже це також впливає і на інших тварин – креветок, омарів і крабів. Деякі експерти стверджують, що компанія Мові часто підробляла кількісні показники хімічних речовин, які використовували на фермах. Група дослідників, яку очолює Університет Нового Південного Уельсу, виявила, що атмосферні хвилі з Індійського океану масово впливають на Південну Америку, спричиняючи посухи і спеку. Результати дослідження, що були опубліковані в Nature Geoscience, пояснюють походження засухи 2013-14 років і теплових хвиль у морі, а також прогнозують їх подальше поширення і зростання. На сьогодні у мене все. З вами була Олександра. Підписуйтесь на наш канал і залишайтеся в курсі останніх екологічних новин.